На Київський Майдан завітав військкомат. Військові комісари прагнули поспілкуватися з тими, хто досі вважає себе справжнім революціонером і не поспішає стати призовником. Тепер у встановленому наметі чергуватимуть офіцери, які проводитимуть роз'яснювальну роботу і направлятимуть у 9 столичних військкоматів усіх охочих. Майданівці, які прийшли на зустріч з військовими, поспішили запевнити. Всі, хто хотів поїхати на фронт, уже там. А на Майдані залишились пенсіонери, інваліди і волонтери. Самі ж сотники кажуть, іти в військкомат не можуть, адже їх обрала громада, і вони стоятимуть на Майдані й далі. Натомість військовий комісар Києва Володимир Кудонь завірив, що в п'ятницю відзвітує, скільки з Майдану все ж таки дійшли до військкоматів. Беремо всіх. Або це розуміння справедливе в тому, що я хочу, я говорю, але я не йду, то це інше питання. А якщо я хочу і хочу іскренне в душі, як людина, то будь ласка, з сьогоднішнього дня ми готові. Ми будемо робити тут розподілення по військовим комісаріатам. Сьогодні у нас середа, в п'ятницю я вже буду бачити по людині, по стану здоров'я, готово на чи ні. Там в основному пенсіонери, будемо так говорити, розумієте? В першу чергу. Або волонтери, яких я також не можу заставити, тому що вони ще не є, вони є цивільні люди поки що. Або за станом здоров'я. Так, або за станом здоров'я. Ну, ви знаєте, що я готовий був би піти, але колектив, який мене вибрав сотником, вирішив за мене це питання і дав мені завдання тримати цей тил.